Чекаємо на відповідь від галицьких левів. Поки що команда останні гроги такому перебуває. Зараз перша після пропущеної шайби перейшла до чужої зони, але передача на синій лінії виявилась неточною, а Карпенко закидає свою дебютну шайбу у цьому матчі і 20-ту у поточному регулярному чемпіонаті. Блискавична контратака Кременчука, швидкий перехід від захисту до атаки, пружина миттєво розімкнулася і ось пас, який вирішив долю цього епізоду на Карпенка, який є...